ракета летіла прямо повз наші вікна. Тобто вона летіла в наші вікна і полетіла трошки вище. Ми не могли виїхати з дому, тому що працював град по центру. Ми збиралися йти пішки 40 хвилин до вокзалу. Я написала Маруф одразу ж, тому що вона харків'янка. І я їй написала: Аня, будь ласочка, скажи щось, не мовчи. Ну, мабуть, що вона зробила свій вибір. Я дивилася на людей, які ходять, і ніби нічого в них не сталося. Плакати хотілося, тому що, ну, ти розумієш, що все це настільки крихке. Ну, я знаю, що група «Пурпур» навіть виступала в Росії кілька разів. Я не розуміла. Я до кінця не розуміла. І так я була дуже неправа. Мені б не хотілося, щоб вся Україна перетворилася на ЛНР, ДНР. Можна просто не дивитися в їх сторону, кенселити як можеш, де можеш, і все. Всім привіт! Ви дивитесь подкаст «Час поговорити». Мене звати Роман Бутрулакін. І сьогодні ми будемо спілкуватись з учасниками харківських гуртів «Пурпур». Та «Астроната». Ната, Ілля, привіт! Дуже привіт. Радий вас бачити. Як ви зараз себе почуваєте? Де знаходитесь? І чим займаєтесь? Ми зараз знаходимося в Швейцарії. Звикаємо бути тут, жити тут. Намагаємось максимально повернутися до музикальної діяльності. Ми готуємо англомовно-україномовну програму. Деякі російськомовні пісні, яких в мене було дуже багато, я намагаюся перекласти на англійську мову, щось перекладаю українською, ну, тобто там така солянка виходить. Ми поки що не змогли вивести музичні інструменти і знайшли якісь тут. Хтось нам допомагає і видає безплатно, хтось за якісь такі гроші символічні. Взагалі, не знаю, як усі, мені здається, то добре, то дуже погано. То якось стає значно краще, то подивишся новини і все повертається. Якийсь смуток і питання, коли це все закінчиться. І коли ми переможемо вже? Завтра? Чи може сьогодні? Вже майже все зробили, щоб це сталося. Я думаю, всі зараз чекають того самого дня. Але давайте згадаємо той день, про який, напевно, будемо пам'ятати все своє життя. І історія про нього не забуде. Ранок 24 лютого. Ви от були в Харкові. Ната, ти з Харкова сама. Ілля з Росії. Але ви були обоє в Харкові. Як у вас там все було? Як у всіх, погано. Ми по 5, так. І, мабуть, годину. Ми просто бігали по хаті, так. Я не розумів, що сталося. Було дуже важко розуміти, що це таке. Ми вдвох не вірили і напередодні, коли лякали людей, що буде війна. І 16 лютого вона повинна була початись, і я не вірила, мені здавалося, що війна у 21 столітті – це просто нонсенс, це неможливо. Є більш якісь логічні і цивілізовані путі вирішення якихось навіть політичних проблем чи економічних, неважливо. Тобто ми не вірили, я потім ще 3 дні не могла повірити. Перший день ми нікуди не їхали, ми нікуди не намагалися їхати. Ми вийшли о 7 ранку, закупили їжі. І я казала, що це все закінчиться за 3 дні максимум.
ніхто бомбити центр там міста не буде, це неможливо. Ну, тобто все здавалося неможливим. Так, тобто ми навіть не зібрали тривожної валізи, ми її не зібрали. Ми потім вже збирали все, що попадалося на очі. Якщо ти бачив нашу валізу, що в ній лежало, коли ми вже вирішили виїжджати. Це був жах. Так, ми нічого не взяли. У нас там лежало 3,5-літрові баклажки води, що було досить важко. І щось з їжею. Тобто нічого корисного ми не взяли з собою. Це було дуже дивно. І в мене було відчуття, що я їду там на тиждень максимум. Я повернуся скоро. Я так і не, ну, ми так і не повернулися. Ми поїхали на третій день. А ви ще живете, жили і будете жити, сподіваємося, біля площі Свободи, біля центральної площі Харкова, правильно же ж? Я пам'ятаю. Так, це було моє попереднє місце проживання. А зараз ми живемо і жили прямо навпроти палацу праці, у того, де волонтер Нікіта у дворі вів прямий ефір, чи він записував відео, і саме в цей час влучила ракета. Ми живемо прямо через дорогу від того будинку, і ракета летіла, я бачила ці відео, ракета летіла прямо повз наші вікна. Тобто вона летіла в наші вікна і полетіла трошки вище, тому що в нас сьомий поверх. І було б ефектно, якби ми були там. Я можу зрозуміти, бо в мене теж буквально нещодавно прямо перед вікнами теж ракета пролетіла. Ну вона просто не мило летіла, а вона б летіла прямо в наші вікна. Розумієш, я просто бачила траєкторію цієї ракети, є відео, де хлопці їхали на машині, і вони побачили, як летить ракета у будинок, у цей палац праці. І я коли побачила цю траєкторію, вона ж все похолоділо. Просто диво. Так, і звісно, кожного дня я з усіма своїми друзями, волонтерами на зв'язку. Я питаю, як там, як все, як вони. Ну і кажуть, що так, місто потрошки оживає, але ну, бомбардування постійно чутно, неясно, куди прилетить, і багато в кого почався цей страх. Пишуть, що 3 місяці не було страху, тобто нічого не лякало. Ну, там перший тиждень було страшно, але потім якось зібралися і робили те, що повинні робити. А зараз до багато кого повертається страх. І я гадаю, що це щось психологічне, але я не знаю. Як ви виїжджали з Харкова? Я думаю, що всі бачили ці фотографії. Дуже багато людей на вокзалах було. В Харкові, я підозрюю, особливо багато було. Легко це вам вдалося? І ви доїхали туди, куди планували, чи не зовсім? Спочатку ми не могли виїхати з дому, з будинку, тому що працював град по центру, і нам наші сусіди сказали кожні 30 хвилин почекати трішки. Так, йде йдуть обстріли. Ще в нас така була дивна, дуже обізнана сусідка, яка сказала нам, що танки вже на Московському проспекті, зараз це Харківський проспект. Це третій день, ніхто не був, звісно, в Харкові, там, але вона знала і настращать, що потрібно. Звісно, це було не так. Так. І але
Але було жахливо. Ми були перелякані дуже. Я спочатку хотіла залишатись. Я гадала, що ми будемо волонтерити, робити все, що можемо, там бути корисними. Але я зрозуміла, що я вже 2 дні не сплю, не їм. Я стресую страшенно, і я абсолютно безкорисна в такому становищі. І, мабуть, що ми б і не виїхали, якби не моя подруга музикальна Ірина Островська, зрокопери Моцарт, яка писала мені всі 2 дні: приїжджай, приїздить до нас в Лубни, а вони з Києва наприкінці першого дня вони поїхали до батьків в Лубни. І вона мені писала: в нас тут тихо, приїжджайте, виїжджайте, що ви там сидите, це небезпечно, виїжджайте. І вона так, не знаю, надавила на мене, і я психологічно здалася і зрозуміла, що потрібно виїжджати, так, тому що я не зможу функціонувати нормально. І в мене вже закінчилися всі мої заспокійливі, і в мене не було снодійного ніякого, і тобто, я би, не знаю, в кого, в зомбі, обернулася б зомбі, і нічого б з мене від нього не було вже. Ми збиралися йти пішки 40 хвилин до вокзалу. Але коли ми почули перший залп, і воно здавалося, що воно наближається якось. Тобто тоді зовсім ще не розбираєшся в звуках. Ми вирішили, що так. І нам дуже пощастило, ми знайшли таксіста, який нас довез до вокзалу. Ми приїхали о 6-й на вокзал, і там було багато людей, але вже не настільки багато, тому що більшість людей намагалися виїхати зранку, бо боялися залишатися на ніч на вокзалі. А ми подумали, що якщо що, залишимось. І ми просиділи 5 годин на вокзалі в очікуванні якогось. Хоча б якогось потягу, тому що я купувала 2 рази квитки. На перші квитки ми просто не поїхали. Другі квитки ми приїхали вчасно на вокзал, і на табло чи десь в інформбюро ми почули, що цей потяг скасовано. І ми вирішили, що ми будемо сидіти і поїдемо хоча б на якомусь. Наша ціль була поїхати до Полтави і звідти до Лубні. Коротше кажучи, поїхали ми до Полтави і звідти до Лубні доїхали. 3 години. Це так. Дуже швидко і добре, так. І нам з цим всім ми зрозуміли, що нам дуже пощастило, коли ми через тиждень чи 10 днів намагалися виїхати вже з Полтави, поїхати до Львова. І ось тут в нас сталася найжахливіша подорож потягом. Мені здається, на всі мої житті попередні і майбутні це було архіжахливо. 24 години, мабуть, що могло бути ще гірше, я знаю, що люди ще гірше їхали, але ми спали на підлозі, в нас нічого не було з собою, і сиділи на нашій валізі маленькій, і не було, було дуже холодно, не було світла вночі, звісно, і ми спали в проході. Там багато людей ще було, тобто навіть ми сиділи так кучно, що не було куди витягнути ноги. І десь 4 дні тому написала мені дівчинка в Інстаграм, каже: «Ната, а ви не їхали на Львів в потязі на підлозі? Ми сиділи, і мені здається, що я сиділа поряд з вами. Я типу побачила вас Тіктоці, в шоу «Хто зверху», і зрозуміла, що я вас знаю, десь я вас бачила, і потім згадала, і присилає мені відео, де ми сидимо в потязі на підлозі два горобчика. І я кажу: «Так, це ми, це я».
Це вірно виглядали. Ну і потім, звісно ж, тиждень я хворіла. Потім я. Тому що застудилася сильно. Ці перші тижні, мені здається, всі запам'ятають назавжди. А у самому Львові ви довго були? Десь місяць. Може місяць і тиждень. Ми не збиралися їхати з України. Але коли почалися прильоти, ми були за містом у друзів, і я відчула саме такі емоції, і в мене все сталося, такий флешбек з Харкова. Дуже сильний флешбек. Так, дуже сильно, три вибухи такі, дуф-дуф-дуф, і ти все це чуєш. У мене потім два дні боліла голова. А за ще, мені здається, тиждень чи два тижні вже прилетіла ракета в саме місто, недалеко від... Від вокзалу. Так, від вокзалу залізничного. Ми зрозуміли, що щось так зовсім... Ну і всі ці повітряні тривоги. Мені дуже стресово було жити в такому... Ну, тому ми вирішили за буквально два дні, так навіть за один. Це було дуже імпульсивне рішення, що ми їдемо. Це треба виїжджати, тому що я знаходилася в такому змішаному становищі, коли одна половина мене чекає. Чекає на перемогу, звісно, що все от-от повинно скінчитися. Ми вже ми перемогли, тільки ніхто це ще не об'явив по всім радіостанціям і телевізійним каналам. А друга моя частина, вона була дуже перелякана і не могла прийняти це все і якось повірити, і я намагалася робити все, що я можу на інформаційному полі. Тобто там репостити, об'єднувала людей, і, там той може це, цей може щось інше, і я розумію, що вони можуть дуже добре працювати разом, то я їх знайомила. І, звісно, ні про яку музику, перший місяць ми взагалі не могли нічого слухати навіть. Дивне відчуття було, коли ми приїхали в Лубни, і на наступний день Іра з чоловіком повезли нас пити каву в місто. Ми були в такому шоці. Я дивилася на людей, які ходять, і ніби нічого в них не сталося. І коли ми приїхали пити цю каву, я не могла повірити, тримаючи цей стаканчик, що це кава, що ми тут п'ємо фільтр. Що відбувається? Плакати хотілося, тому що, ти розумієш, що все це настільки крихке, що за мить може перетворитися. Якесь жахіття. Швейцарія вас як зустріла? З такими обіймами? Чи довелось там якось, на якісь, можливо, не те, що жертви, а от якось складнощі на якісь піти, щоб побудувати собі якесь таке комфортне більш-менш перебування? Нам дуже пощастило з Швейцарією, тому що я знайшов, де жити. Я потім трішки пізніше знайшов, де працювати, тому ми залишаємося тут, що Швейцарія дуже дорога. Ну, коли ми сюди їхали, ми нікого тут не мали, нікого не знали. Нам пощастило знайти контакти в інстаграмі дівчини, яка запропонувала свою допомогу. І коли ми вже приїхали сюди, вони нас зустріли, і в нас була своя кімната, і вони запропонували нам прихисток на той час, поки ми робимо документи. А ми приїхали, дуже злякалися цін і всього, що тут. Ми тут свої права на життя. Тут за все потрібно платити, обов'язково медицинське страхування,
великі податки на все. Тобто, дуже багато різного. Так, все якесь, якщо порівнювати з українськими цінами, просто безцінне. І ми, коли це все побачили, ми злякалися, зрозуміли, що ми тут не зможемо себе забезпечувати, а жити просто як біженці і користуватися цими соціальними грошима нам не хотілося. В першу чергу ми їхали, щоб робити щось музикально. Мені подобалася ідея, що Швейцарія знаходиться в центрі Європи і можна їздити, якщо там хтось покличе кудись, то можна приїхати дуже швидко. Але я не врахувала, скільки це буде коштувати, щоб кудись приїхати з Швейцарії. Доки ми обмірковували це рішення, реєструватися тут чи не реєструватися, наш хост, в якого ми залишалися, запропонував Іллі роботу в інституті. Ну, щось математичне. Він у нас кандидат фізико-математичних наук. Ну і тоді стало зрозуміло, що, мабуть, що можемо спробувати залишитись. І паралельно ми знайшли людей, які нас погодились залишити в себе вдома на більш тривалий час. Ну, до року ми зможемо тут залишатись. Якщо говорити про тих самих росіян, я думаю, що у вас багато друзів, в принципі, які у більшості українців, особливо у Лії, родичі всі росіяни. Ви писали їм після того, як почалась вже повномасштабна війна? Що вони вам сказали? Я не маю таких друзів, які підтримують цю війну. Всі мої друзі, вони проти, і вони написали мені дуже багато часу. І, мабуть, після місяця вони написали, що я не знаю, що писати, що це якийсь жах. Мені писали, я нікому не писала. Я теж нікому не писала. Вони писали мені самі. Мене радував той факт, що в мене всі друзі адекватні. Тобто друзі-музиканти, так, ті, хто написав. Мабуть, що я не згадаю зараз всіх, хто не написав. І там, ну, мені не важливо. Так, такі друзі, значить. Всі так вибачалися і писали. Текст в усіх був приблизно однаковий. Mm-hmm. Тобто я не знаю, що сказати, як вибачатись, що сказати. Ну, це все жах. Якщо ми можемо якось допомогти, якщо ви можете прийняти нашу допомогу, скажіть, як, що ми можемо зробити. В мене є родичі в Росії по моєму дідусю. Там вся родина в Пітері живуть. І, звісно, вони написали, що і це моя двоюрідна тітка. Вона мені допомагала вести інформаційну війну ВКонтакті. Я там розвела баталії. У мене є група на 120 тисяч людей «Пурпур». І я там писала всі новини, там щось. Намагалась якось показати росіянам іншу сторону, але я, не знаю, за місяць десь здалась. І дуже багато моїх друзів виїхали з Росії, тому що не хотіли більш працювати і платити податки цьому государству. Ті, хто нічого не сказав, нічого не написав, я від усіх підписалися в інстаграмі, ну тому що це неможливо було дивитися, як люди живуть своє життя, а в нас війна. І одна, правда, дівчинка на третій день написала мені: «Ната, це все капець якийсь, якщо там тобі буде потрібно, я завжди чекаю на тебе в Москві». Я така. А я була в такому шоці, що я нічого не відповіла. Я просто прочитала, подумала, о, господи, і забула. А десь за тиждень вона мені пише: «Господи, пробач мене, я зовсім не розуміла, що відбувається, я пробач, що я запропонувала такі, це просто забудь, якщо можеш про це повідомлення, я все розумію». Там.
Ну, і я тоді відповіла, що дякую за розуміння. Не то було і сміх, і гріх. А артистам знайомим не писали, правильно ж? Я написала Маруф одразу ж, тому що вона харків'янка, ну, майже харків'янка. І я їй написала: Аня, будь ласочка, скажи щось, не мовчи, в тебе велика, дуже велика аудиторія, це важливо. Але я потім побачила, що вона вагітна, і, ну, мабуть, що вона зробила свій вибір. Тому що я не знаю навіть, де вони, що вони. Ще були такі артисти, голубки миру, які писали: ой, нехай буде мир, щоб всі були живі, нехай скінчиться війна. Яка війна? Де війна? Кого проти кого? Я завжди відписувалась і писала, що, типу, потрібно щось робити. Я писала знайомим блогерам, що виходьте перший тиждень десь, коли я ще вірила, що вони можуть щось змінити. І коли я почала дивитись, читати, і коли я зрозуміла, наскільки жахлива ця пропаганда, я зрозуміла, що вони не вийдуть. А ті, хто вийде, ну, їх буде замало, щоб щось змінити. І я почала казати, що ведіть інформаційну війну, яку можете, так, розповідайте тим, хто має сумніви. А ти оце коли казала про голубів миру і про цю позицію, ти випадково не про Андрія Запорожця, сенсея, казала, бо він там скандалився дещо після 24 лютого? Андрій, це... ні, я не його мала на увазі. Я мала на увазі іншу співачку з Росії, на якої була підписана, це моя подруга. А з приводу Андрія я можу сказати, що я гадаю, що він просто розгубився. І я йому писала, що Андрій, будь ласка, вискажись, або полетять в твою сторону ракети. Він знаходився в Харкові в перші 3 тижні або навіть довше. І я думаю, що він просто був наляканий і не зрозумів, що йому потрібно сказати. І він записував ж відео. Він потім їх чомусь видалив зі своєї сторінки. У нього були відео, коли він казав, що Росія, зупиніть війну проти України. Ну, тобто він все сказав, але чомусь потім видалив. Я не знаю, я з ним не спілкувалася, але я знаю Андрія особисто як дуже глибоку людину. Але ця людина вже не в нашому світі. Тобто це от як монахи сидять десь в горах і медитують. Це Андрій. І так, звісно, в нього великі зв'язки ще з п'ятниці в Росії, і тому він, ну, з 2014 року поводився як голуб миру, так. Але от зараз, ну, весь цей хейт, який в нього полився, ну, мені, я б не була така жорстока. Ну, те, що він видали відео, я про це не знав, це, звісно, дивно, бо я ще розумію, коли Олена Темнікова видаляє своє там пост, вона написала дуже так прямолінійний пост в перший же день, потім я видала. В принципі, я не дивуюсь цьому. Напевне, сказала, тому вона видалила. Але коли видаляють українці, то це, звісно, трошки дивнувате. Я думаю, за це можна критикувати. А він видалив після того, як хейт полився. І я гадаю, що він просто не знайшовся, що сказати, типу, і вирішив просто якось не реагувати. Але вважаєш, що теж, я знаю, критикували, навіть деякі журналісти казали, що ви там ледь не до останньої підтримували Росію, хоча, ну так, я до цього скептично поставився. Я думаю, що це через те, що у вас був, і, можливо, залишається російський лейбл. Ви як з ними зараз співпрацюєте, чи вже ні? А зараз ми з ними не працюємо, але у каталозі все ще ми є. Але лейбл виїхав з Росії, щоб не сплачувати податки Росії. Ось так це робиться. Так, зараз. Тобто володар лейблу, на якому ми були. Він зараз не в Росії. Так, вже. З яким ми співпрацювали. Ми співпрацювали більше не з лейблом, а з людиною. Так. І він одразу ж виїхав.
Тобто, як тільки все почалося, він одразу ж виїхав і сказав, що я в Росію не повернуся. Наші майбутні релізи ми будемо випускати, або якщо знайдемо якийсь український лейбл, який буде також нас підтримувати. Тобто ми ще не знаємо. Якщо це буде не російський лейбл, чому ні? Тому що людина, з якою ми працювали, він дуже крутий. У нас є вже і пісні, які ми готові випустити українською мовою і англійською мовою. Ну і я вибачилася, звісно, вибачилася перед жителями Луганської та Донеччини за те, що так, я не розуміла. Я до кінця не розуміла. І я одразу сказала, як тільки я почула всі ці бомбардування, в мене одразу ж виникла думка про те, що Господи, та ми ж не розуміли, як ж це ж отак, мабуть, з людьми і сталося, що просто війна прийшла в їх дім, і вони кричали на весь світ про це, і хтось чув, а хтось ні. І так я була дуже неправа в цьому, і я сприймала це дуже, ну, дуже м'яко. І це було неправильно. Ну, я знаю, що група «Пурпур» навіть виступала в Росії кілька разів. Після 2014-го, так. Кілька разів ми їздили. Тобто зараз, я так розумію, ти вже шкодуєш, правильно, за ці виступи? Ну, звісно, шкодую. Я шкодую, що в 2014-му не почала робити все українською мовою, а ще продовжувала щось писати російською. Але ну, ти не можеш виправити своє минуле, ти можеш тільки робити все зараз і змінювати своє майбутнє таким чином. Але варто додати, що у вас буквально напередодні початку повномасштабної війни, в лютому, вийшов україномовний альбом у гурта «Пурпур». Це ж теж уже і на російському лейблі, що теж так доволі дивно, скажімо так. Але от такий шлях українізації у вас уже в творчості почався іще й навіть до цього альбому, у вас були україномовні пісні. Так, і в «Астронавта», в нашому дуеті, в нас було декілька україномовних пісень. Тобто в «Астронавті» в нас матеріал був трьома мовами. Зараз наш лейбл, з яким ми працювали, він обновив плейліст, який зараз на головній сторінці ВК. Там зараз наше фото і три україномовні пісні ВКонтакті. Хай слухають. Це так, що вони слухають там українські пісні теж. Ви казали, що у вас є плани на переклад пісень. Тобто ви будете всі пісні перекладати на англійську, українську мову чи лише деякі, щоб зараз якісь концерти благодійні робити? Ну, ми намагаємося деякі перекладати, але новий матеріал буде виключно українською і англійською. Тобто плани у вас такі на українізацію цілком прямолінійні, не так, як у деяких зараз артистів відбувається все ще, так. На жаль. Так, саме так. І зараз вже в нас є плани виступу у Швейцарії, і нас дуже багато запрошують співати саме українською мовою. І це дуже приємно, що люди тут підтримують. А я ще хотів детальніше про українську мову. Ви обоє, Ілля, зрозуміла, Ната теж, були російськомовні. От зараз ви в побуті якою мовою більше спілкуєтесь і в повсякденному житті? Англійською. Так. Тому що німецька мова в нас ще не так зовсім не мова, можна сказати. Так, ми знаємо німецьку. І наші друзі, наші хости усі розмовляють англійською мовою. Коли ми були у Львові, ми дуже багато розмовляли українською мовою, але зараз менш, і я вже почав забувати трішки українську мову. Так, поки ми були мені трішки важко зараз. Він розмовляв вже дуже швидко і не вбив слова. Також я трішки. А я тренуюся в своєму інстаграмі і в переписках. Тобто я з усіма переписуюсь українською, намагаюся відповідати. Я теж. Це
Це дуже важливо зараз робити це і переходити на українську. Я писала в своєму інстаграмі, робила допис про мову, що для тих людей, які виросли і виховувалися російською мовою, і це більшість харків'ян, для них складно, особливо у такі тривожні часи, при розмові всі залишаються, майже всі залишились з російською мовою. Але в тексті я знаю, що в переписках більшість перейшла на український, тому що це як перший крок, так. Я не розумію людей, які сварять російськомовних українців, що вони не переходять. Мені здається, що це вибір кожної людини, і зараз набагато важливіше, щоб люди залишались людьми, щоб люди якось зберігали свої нервові системи, якщо вони залишились в Україні, особливо, тому що набагато важливіше, щоб людина працювала, щоб вона робила якісь добрі справи, допомагала як може, і це набагато важливіше, мені здається. Після війни вже це буде інша розмова, так, інші питання, і можна буде вже щось там казати. Мені от просто здається, от я на прикладі себе от можу сказати, от я з російськомовної сім'ї. От ми, Ната, з тобою знайомі. З 2016 року під час відбору на Євробачі познайомились. Я з дитинства спілкуюся українською мовою через те, що я в школі навчався. Але з мамою і, в принципі, ну, фактично по сьогоднішній день російською. І від мами 2 тижні назад перший раз за все своє життя почув українську мову. Тобто мама, логічно, старше мене трошки. Їй так само складно, як і всім іншим, але вона намагається. Тому мені здається, що тут справа все-таки не настільки в самому проживанні в російськомовному населенні, а справа в бажанні. Бо мені здається, що я навіть не те, що здається, саме знаю так тих людей, які зараз мають думку того, що вони не будуть переходити на українську мову, і в цьому нічого страшного не бачать, на жаль. І от зараз я працюю з дітьми дуже активно, і діти теж спілкуються російською мовою, через те, що з ними спілкуються батьки російською мовою. А, на жаль, викладачі спілкуються з ними російською мовою. Мені здається, що це величезна проблема насправді. Або якщо, наприклад, якась публічна людина. Публічна людина на публиці повинна розмовляти українською. Але це мені також здається, що це її особисте рішення. Мені здається, що якщо люди, ті, хто перейшов, вони молодці, їм це дуже складно. Але я теж помітила, що найбільшість злих постів, дописів про те, що от що ви не можете прийти, ви повинні переходити, а якщо ви не переходите, то ви ворог, на-на-на-на-на-на-на, це роблять російськомовні українці, які перейшли на українську. І вони зробили цей подвиг, а хтось не робить, і в них, мені здається, якась злість чи щось, і негодування, що якось так, я зробив, а ти не можеш. Чи чому всі не роблять цього? А в когось з російськомовних людей, які не хочуть переходити, мені здається, що це як якийсь внутрішній протест, що на мене тиснуть, від мене вимагають, і в когось реакція психологічна, що а, ну добре, від мене вимагають, на мене тиснуть, я перейду. А в когось та нахер. Типу, я розмовляю тою мовою, якою я хочу. І в цих людей повинно, на них не можна тиснути, мені здається. Мені просто здається, от зараз тут сидить Ілля, який 3 роки живе в Україні і спілкується набагато краще, ніж доволі велика частина українців, які живуть тут все життя. І мені це дивно, насправді. От Ілля молодець, а от люди, які за все своє життя, я ще розумію, там до 1991 року, коли дійсно все навколо було російською, але чомусь українську все одно знали. А зараз, коли особливо останні років 10 навколо настільки все стало україномовне, квоти на радіо все збільшуються і збільшуються, я думаю, що от їх збільшившись там до 60 чи 70% в лютому, мені здається, зараз вже буде 120% україномовних пісень, так, і вже нічого там не буде, мені здається, навіть англійською мовою. Тобто телебачення перейде на українську мову повноцінно, бо все, що в нас є навіть цілі російськомовні канали. Мені здається, що
ну, я от притримуюсь тої думки, що українізація має бути все-таки лагідна, але вона має бути обов'язкова, люди мають якось до цього самі прийти, бо коли навколо все буде українською мовою, мені здається, їм самим буде некомфортно спілкуватись російською. От щось мені так здається, ну принаймні так було в країнах Балтії. Так, і я впевнена, що перейдуть, більшість перейде, хтось там залишиться, але це будуть одиниці. І ось такий шлях, коли все просто все навкруги переходить на українську, і ти так, звісно, ти починаєш думати цією мовою. Спочатку, коли переклали всі фільми українською, і в кіно почали показувати тільки український переклад, там. Перші 2-3 фільми мені було якось незручно, але коли я почула якість цього перекладу, тобто український же переклад, він один з найкращих в світі, вважається. А як ви думаєте, російській мові в культурному середовищі, коли Росія знищує нашу культуру, є місце от російськомовним виконавцям? В цьому питанні ніяких сірих зон нема. Не, тобто тут або біле, або чорне. Чорне зараз російська мова в контенті, а біле це українська. Тут я згодна з тим, що українська мова це зброя. Якщо брати пісні чи книжки, ти перепрошиваєш мізки читача чи слухача, і він починає сприймати українську мову як свою мову. Особливо для тих, хто російськомовний, так легше, так значно легше. І цей перехід, про який ми розмовляли раніше, він значно пришвидшиться, якщо весь контент буде українською. А чи залишиться місце для російськомовних артистів українських, які лишились в Росії, таких як Ані Лорак, Анна Асті? До речі, от я сьогодні дивився тренди. Вона у нас в трендах в топ-10, а вона з Харкова. Хто? А Анна хто? Асті. В топах України? Так, здається, на 8-му чи 9-му місці зараз. От сьогодні конкретно, буквально кілька годин назад я дивився. Не знаю, мені прикро це чути. І вона ж записала дует з Філіпом Кіркоровим після того, як він захистив Віктора Медведчука. Тому так цікава барисня. Ні, це якась діч. Ми таки не підтримуємо. А що думаєте про російських виконавців, такі як Ногу Свіло, Макс Корж? Вони теж, до речі, в топ-5 трендів у нас в Україні, які випустили пісні в підтримку України. От вони взагалі такі мають право, от, скажімо так, треба їм випускати якісь пісні в підтримку нас? Чи краще нехай без цього обійдеться? Мені здається, що має право, і це важливо, що вони держать руку на пульсі. Мені здається, що це важливо для Росії, для тих росіян, які залишились в Росії, і хтось там намагається щось робити проти війни, наприклад, для тих росіян, які мають якісь там сумніви, вони ще не впевнені, кого підтримати. Мені здається, що це важливо для майбутнього. Мені б хотілося вірити, що там за півроку війна скінчиться, а сусідня держава вона залишиться. Тобто ми не зможемо перенести Україну на якісь, ну, в якусь іншу частину. Росія все одно залишиться нашим сусідом. І мені б дуже не хотілося, щоб ми воювали постійно. Вони робили це протягом століть. Вони робили це самого початку, насправді. Просто чомусь про це ніхто не пам'ятає, і в принципі культурі, точніше, завжди діставалось найбільше. Тому от я і питаю про це. Так, все розстріляне відродження, і мені би хотілося так, щоб українці почали цінувати своє українське, те, що зроблено своїми людьми, і слухали це. Тобто, мені би не хотілося, щоб українці слухали там Макса Коржа Нам цього чи Ново Село, але мені здається, що це важливо саме для росіян. саме так. Тобто для українців ні, це не холодно, не жарко, тому що вони, ну що, якби вони війну зупинили, це
цією піснею. Але добре, що хоч щось роблять, мабуть, що. Але ну, а якщо хтось там з солдатів російських почує цю пісню, він такий подумає: о, моя улюблена група співає і підтримує Україну. Може, я щось роблю не так? Ну, якщо в нього хоч от сумніви там з'являться, то вже, мені здається, буде добре. Може, він там зазівається десь і його швидше підстрелять. Не знаю, в мене є певні сумніви. От, наприклад, День Росії нещодавно був привітали, здається, всього 10 країн з Днем Росії. Ну, і такі країни, ну, які краще би не вітали, так, в принципі, я мені бачила, здається, я бачила так. Це, так. От, і, ну, я, мені здається, варто було б вже задуматися, чому так відбулося. А якщо говорити саме про музику, то в мене є дуже яскравий приклад таких артистів, як Гаррі Стайлз, який зараз дуже-дуже в топ вирвався. Гурт Måneskin, які переможці Євробачення минулого року, вони сильно підтримували Україну і підтримують. Гаррі Стайлз, як взагалі, ледь не і прапор України піднімає, і в прапорі так, України виступає. Я але росіяни, ну, коли вони бачать, от він в жовто-синьому. Ну, випадково, напевно. Коли піднімає прапор, ой, то, напевно, щось перепутав. Щось він, напевно, щось не знає. А от Måneskin, коли вони достатньо прямолінійно сказали, випустили свою цю пісню «Gasoline». То закрилася їхня найбільша офіційна група в ВКонтакті. Сказали, ми не будемо більше про них писати. Так, я не знала я цього. Теж інтересно. Сказали, що от наша група має бути аполітичною, а через те, що група стала політичною, тому існування їхньої групи, їхнього фан-клубу, єдиної найбільшого в Росії, неможливе. Та вони просто злякалися, я думаю, що. Стовідсотково. Я не можу цього уявити, коли ти не можеш сказати всього, чого ти там все, що ти хочеш сказати, наприклад, у себе там в інстаграмі чи десь там в тому ж ВКонтакті. Вони реально бояться щось постити, щось писати. І вони обтікають як можуть ці слова війна, там Україна і так далі, тому що вони. Бояться, що прийдуть до них додому і там посадять і щось їм зроблять. А приходять же ж? Так, і приходять, звісно. Я не знаю, мені здається, що можна просто не дивитись в їх сторону, в їхній бік, і кенселити як можеш, де можеш, і все. Зараз, ну, треба звернути увагу всередину країни і думати про це. І дивитись на тих, хто нас підтримує, хто допомагає, допомагає багато хто. І я дуже-дуже-дуже вдячна всім, хто, ну, дуже небайдуже відноситься до українців. Мені б хотілося, щоб не зникала Україна з новин. І щоб людям все ще було настільки ж важливо. Але перший шок він вже пройшов. Так, звісно, люди втомилися, і я не знаю, якось потрібно нові шляхи шукати, щоб повернути їх увагу. І тому що вони починають звикати. Мені б не хотілося, щоб вся Україна перетворилася на ЛНР, ДНР. Умовно кажучи, і щоб так всі продовжували жити своїм життям, а хтось продовжив воювати. Таке важливе питання. Якби у вас зараз була можливість сказати щось військовим українським, що би ви їм сказали? Що ти робиш? Просто невимовна вдячність за те, що вони роблять. Ну, я не знаю. Я це не можу уявити, як це, тому я теж дуже вдячний за те, що вони роблять. Хай тримаються. Ну, це так, це героїзм, і мені б дуже хотілося, щоб всі повернули живими, щоб це все найближчим часом закінчилося. Але я знаю, що стільки, скільки вони віддають, і та ціна, яка вже сплачена і сплачується щодня, вона
Ну, мені здається, що це все дуже несправедливо, і цього не повинно було відбутись. Ну, немає таких слів подяки, якими можна було віддячити за їх героїзм, за їх вчинки, за те, що вони роблять кожного дня. Мені б хотілося б знати, чи можуть, чи хочуть вони слухати музику. І мені б хотілося написати таку пісню, яка хоча б трошки змогла вилікувати ті рани, які залишаться в їх душах після того, що вони побачили, після того, що з чим вони зіткнулися і через що вони проходять. Я думаю, що музику вони хочуть слухати. От я коли сам служив, то в мене був начальник штабу Андрій Петрович, який дуже любив музику. Я впевнений, що він зараз її слухає, бо він завжди так вмикав її доволі голосно. І під час робочого дня це мене так спочатку дивувало, потім зрозумів, що наша людина саме цікава українську музику теж слухав. І коли дізнався, ким я працював до армії, попросив, щоб я йому позавантажував свіжішої музики, бо в нього була така 2005-2006 рік, в 2018-му, я йому дещо оновив плейлист. Добре. Ну, мені здається, мені хочеться вірити, що музика лікує, і ну, це все, що я, наприклад, вмію робити, і, мабуть, що в своєму житті це те, що я роблю найкраще. І я сподіваюся, що я зможу якось бути корисною в цьому сенсі. А що би ви сказали українцям? Все, що я хотіла сказати українцям, я сказала, і ми сказали в пісні «Тримайтеся». Я не знаю, коли вона вийде, але вона є в Інстаграмі. Ну, мені здається, що зараз всі слова, всіх слів буде замало. Мені хочеться, щоб всі українці, вони і так об'єдналися, але щоб це залишилось отак разом, як почали супротив Росії, щоб так воно і залишилось, щоб всі українці, вони були згуртовані, допомагали один одному і були відкриті, чесні. І прямі. Мені здається, що всім потрібно ще багато сил, щоб пережити це все і щоб вистояти. Тому що ворог він сильний, хитрий і веде нечисту гру. Тому. Дуже дякую за інтерв'ю. Я чекаю на вашу нову пісню, яку ви анонсували Ми щойно. можемо тобі снікпік показати її. Покажіть, я з радістю подивлюсь. По секрету. Так. Я чекатиму. Я вже звикаю слухати ваші пісні до офіційного релізу, тому не будемо змінювати традиції. Але бажаю вам успіху і побільше благодійних концертів. Щоб як можна більше допомагати Україні. І буду радий бачити вас в Україні і зустрітись особисто на концерті «Пурпур» чи «Астронавта» в Києві. Дякуємо. Дякую. Дуже обіймаємо і дуже вдячні за це інтерв'ю. З теплом думаємо і любимо. Якщо вам сподобалося інтерв'ю, то ставте лайк та підписуйтесь на канал, аби не пропустити наступні. Також буду дуже вдячний за ваші коментарі та поширення цього відео, адже чим більше ви це робите, тим більшою стає аудиторія мого каналу. А якщо ви хочете підтримати фінансово канал, то у описі я лишаю посилання, за яким ви можете це зробити. Дякую, що дивитесь. До зустрічі в наступному відео.